Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гаременчук. І зараз поговоримо про таке. В яких випадках сімейний лікар має приїхати до вас додому, так, до пацієнта, і на які безкоштовні аналізи та тести має вас направити? Сьогодні нам це роз'яснить представник НСЗУ. Сьогодні в наших гостях Катерина Кущ, головна спеціалістка відділу договірної роботи управління НСЗУ у Дніпрі та області. Пані Катерино, я вас вітаю. Вітаю. Ну що ж, давайте з найелементарнішого. Хто такий сімейний лікар? Сімейний лікар на сьогодні є ключовою постаттю у системі охорони здоров'я України. Тому що сімейний лікар або лікар, із яким у вас укладена декларація на медичне обслуговування на первинному рівні, це може бути не обов'язково сімейний лікар, це може бути лікар-терапевт або лікар-педіатр. Це саме той фахівець, який постійно супроводжує пацієнта у будь-якій ситуації. Сімейний лікар може не тільки надати консультації і при гострих, і при хронічних захворюваннях, також при необхідності сімейний лікар може скерувати на вторинний рівень для додаткових консультацій, обстеження. І у випадку, якщо пацієнту необхідна госпіталізація, сімейний лікар також виписує електронне направлення. На первинному рівні сімейний лікар може робити наступні аналізи. Це загальний аналіз сечі, загальний аналіз крові, визначення рівня холестерину і глюкози у крові, а також швидкі тести. Це тести на вагітність, тропонін, на наявність гепатитів та COVID-19. Скажіть, будь ласка, скільки сімейний лікар приблизно зарплатні отримує за одного пацієнта? Хочу наголосити, що Національна служба здоров'я України не визначає безпосередньо розмір заробітної платні у лікарів. Тариф є визначений тариф, тобто заклад. Це може бути приватний заклад, комунальне підприємство або лікарі ФОПи, які уклали договір із Національною службою здоров'я України за напрямом первинна медична допомога, отримають за одного пацієнта на рік 786 гривень 65 копійок. До цього тарифу застосовуються відповідні коефіцієнти. Найбільший коефіцієнт застосовується для дітей від 0 до 5 років, і надалі відповідно до вікової категорії застосовується той чи інший коефіцієнт. Надавачі первинної медичної допомоги отримають щомісяця суму, яка розрахована відповідно до договору і залежить від кількості задекларованих пацієнтів. Безумовно, є обмеження по кількості декларацій. Сімейний лікар може мати 1800 декларацій, якщо він укладає більшу кількість декларацій, вже застосовуються понижуючі коефіцієнти. Терапевт укладає 2000 декларацій. Якщо кількість більша, відповідно, також діють понижуючі коефіцієнти. І педіатр укладає 900 декларацій, знову ж таки, якщо кількість більша, ніж 900, застосовуються понижуючі коефіцієнти. Чому? Тому що це вже впливає на якість надання медичної допомоги пацієнтам. Наскільки важлива наявність декларації? Ну, ось, наприклад, коли ми всі вакцинувалися, ну, особисто я в тому році, я пам'ятаю, що важливою умовою була так наявність укладеної декларації. Які ще, так би мовити, функції або ж обмеження є для людини, якщо немає декларації? Хочу одразу зробити таку ремарку, що для того, щоб вакцинуватися від COVID-19, не обов'язково мати декларацію із своїм сімейним лікарем. Відмінність в чому? Якщо ви маєте вже декларацію, то ви просто менше часу витратите на сам процес вакцинації, оскільки вже є дані про вас як пацієнта в електронній системі охорони здоров'я, тому відповідно фахівці вносять дані про вакцинацію і вакцинують. Якщо у пацієнта немає декларації, просто буде витрачено трохи більше
більше часу, щоб цього пацієнта зареєструвати в електронній системі охорони здоров'я. Це стосовно вакцинації. Але мати декларацію наразі із своїм лікарем первинної медичної допомоги, знову ж таки, це може бути сімейний лікар, лікар-терапевт або лікар-педіатр, дуже важливо. Тому що безпосередньо цей лікар курує і супроводжує вас у будь-якій ситуації. Цей лікар є, так би мовити, диспетчером і направляє, може проконсультувати, яким чином і де краще отримати ту чи іншу медичну допомогу. Також сімейний лікар може видати не тільки електронне направлення, але й виписати електронний рецепт за програмою «Доступні ліки». Це теж важливо. І більш того, сімейний лікар може робити багато необхідних пацієнтові речей дистанційно. Мається на увазі створення тих же електронних направлень, електронних рецептів і консультування безпосередньо засобами зв'язку. І це буде повноцінною консультацією, якщо навіть онлайн? Ні, не можна говорити про це, чи це повноцінна консультація, чи ні. Необхідність безпосереднього обстеження пацієнта визначає лікар. Лікар, як фахівець в медицині, визначає, чи достатньо пацієнту на даний момент бути проконсультовано або за допомогою телефону, або іншими засобами зв'язку, тим же відеозв'язком і таке інше. Або, якщо у лікаря є сумніви, тоді лікар може або запросити пацієнта до себе на прийом, або відвідати цього пацієнта за його місцем перебування. І безпосередньо, знову ж таки, лікар визначає цю необхідність. Можете назвати декілька так прикладів, при яких от умовах та таких симптомах лікар має приїхати додому до пацієнта? Такого переліку немає, і знову ж таки лікар особисто визначає, зваживши всі за і проти. До прикладу, якщо у пацієнта неінфекційне захворювання, і дане захворювання, дана проблема потребує фізикального обстеження, тоді лікар запрошує пацієнта на огляд. І якщо це, до прикладу, інфекційне захворювання, той же ковід, коронавірусна інфекція, і лікар, зважаючи на легкий перебіг, зважаючи на те, щоб не наражати на ризики інших пацієнтів, які прийдуть на прийом, може проконсультувати засобами зв'язку і надалі супроводжувати за допомогою цих засобів зв'язку. Але, знову ж таки, якщо у лікаря є якісь сумніви, якщо потрібно провести додаткові обстеження, наприклад, послухати легені і таке інше, лікар може відвідати пацієнта вдома. Знову ж таки, на первинному рівні безоплатно для пацієнта можуть провести базові аналізи, той же аналіз крові, щоб лікар надалі визначився із тактикою, чи необхідно додаткове обстеження пацієнту, чи, можливо, навіть госпіталізація, чи можна продовжувати лікування вдома. Скажіть, будь ласка, чи таке буде до вас питання? Точніше, хочеться вашу пораду почути. Наразі дуже багато людей хворіє на ковід. Скажіть, за це ковід, той, який так омікрон плутають за студою, адже має такі симптоми. І справді багато людей хворіє, і мені вже, якщо чесно, вже дві людини жалілося на таку ситуацію, що, наприклад, хворіє родина ціла, і кожен окремо веде переписку сімейним лікарем онлайн, наприклад, через Viber. І лікар надсилає один і той самий шаблон, там препаратів, так, рецепт, поради, як лікуватися. Тобто це один і той самий. Чи повідомляли вам про таку практику і як на це реагувати, і чи правильно так назначати одним те самим людям без детального обстеження такі ж препарати? Лікар діє
всі призначення лікаря базуються на уніфікованих клінічних протоколах. Тобто є стандарти, визначені Міністерством охорони здоров'я України, і відповідно до яких лікар діє. Ці стандарти, знову ж таки, базуються на клінічних засадах, на доказовій медицині. Тому така ситуація може бути виключно через те, що у лікаря є певні стандарти лікування. Тобто це протокол такий? Є протоколи, але це не говорить про те, що лікар не підходить до кожного пацієнта індивідуально. Звичайно ж, у кожного пацієнта може бути різна ситуація, і лікар визначається по кожному пацієнту безпосередньо з тактикою. Що робити, коли все ж є сумніви щодо компетентності сімейного лікаря? Куди звертатися, чи просто його змінити? Громадяни України можуть самостійно обирати свого сімейного лікаря. І немає наразі прив'язки до місця перебування чи ще до якихось факторів. Пацієнт обирає, або не пацієнт, громадянин України обирає свого сімейного лікаря, якому він довіряє, який йому подобається, і укладає із ним декларацію. Сімейний лікар не має права відмовити пацієнту в укладенні декларації через будь-які фактори. І виключенням є, якщо у сімейного лікаря дійсно вже дуже багато пацієнтів, так вже досягнуто того ліміту, тому сімейний лікар може порадити закласти декларацію із іншим лікарем. Якщо пацієнта не влаштовує його лікар первинної ланки, пацієнт може звернутися до іншого лікаря, укласти із ним декларацію нову, а попередня декларація автоматично анулюється. Таким чином не потрібно попередньому лікарю щось пояснювати чи особисто проходити цей етап розірвання декларації. Скажіть, будь ласка, до речі, чи вистачає на всіх лікарів, особливо зараз, коли справді багато людей хворіє? Питання щодо забезпеченості лікарями є достатньо відносною. Хочу наголосити, що у нас наша Дніпропетровська область є лідером в Україні за кількістю декларацій із сімейним лікарем. У нас в області наразі укладено 2 мільйони 772 тисячі 40 декларацій. Це, власне, 1869 лікарів і 170 надавачів. Надавачі як комунальної власності, так і приватної, і лікарі ФОПи. Із них, якщо ми будемо говорити про сільську місцевість, 28% знаходяться у сільській місцевості. Але стосовно альтернативи вибору лікаря, не можна говорити, що в сільській місцевості так, там є, до прикладу, одна амбулаторія, а в місті 10. Чим більш населений, чим більше власне населення в тому чи іншому місті, відповідно, і більша потреба у сімейних лікарях. Тому знову ж таки, гарні лікарі завжди мають більший попит, але вибір і альтернатива завжди є. Тобто пацієнт завжди може обрати того лікаря, який йому більш до вподоби. Ви заговорили за села. Чи досі лишається проблема в селах, ну, так би мовити, в маленьких населених пунктах щодо безальтернативності вибору лікаря сімейного? Ви знаєте, ми спостерігали дуже цікаву ситуацію у селах нашої області, коли є надавачі первинної медичної допомоги. Більш того, зараз є така тенденція, що все більше сімейних лікарів віддають перевагу стати лікарем ФОПом і вести свою практику, оскільки тариф, як і для всіх надавачів, є однаковим. І у селах навіть в деяких варіантах є альтернатива вибору, і ми спостерігаємо, що не всі мешканці сіл мають декларацію. Тобто у
лікаря ще не досягнутий ліміт, і мешканці села не завжди поспішають, як би то мовити, ну, клас декларацію, і багато хто робить це от, як за потребою. Так? До прикладу, задобився рецепт електронний або електронне направлення, ага, я тепер задекларуюся. Тобто про це необхідно подбати безпосередньо і заздалегідь. І є можливість у мешканців сіл наразі укласти декларацію. Скажіть, будь ласка, а чи побільшали там наскільки все ж зарплатні сімейного лікаря до ковіда і от зараз? А ще раз хочу наголосити, що зарплатню для лікаря безпосередньо визначає керівництво того чи іншого закладу. Якщо ми говоримо про первинну медичну допомогу, ми можемо говорити про тариф. Тариф дійсно в порівнянні із минулим роком збільшився на 21%. Стосовно зарплатні, майже більшість надавачів підвищили заробітну платню на первинній ланці. І ви знаєте, що є у нас указ президента України, і з січня цього року лікарі повинні отримати і отримують, власне, щонайменше 20 тисяч гривень, а середній медичний персонал – 13,5 тисяч гривень. Тобто тут два фактори, які сприяють підвищенню зарплатні. І указ, власне, і підвищення тарифів на первинну медичну допомогу. І останнє питання. Так, вже багато людей справді з деклараціями. Чи, можливо, вам відомо у відсотках в нашій області? Скільки це приблизно? Ну, хоча таке питання я не готувала, можливо, ви знаєте цифру. Я зараз вам найсвіжу цифру не можу озвучити. До Нового року це було приблизно 85-87%, але вся актуальна інформація, хочу нагадати для наших глядачів, є на сайті Національної служби здоров'я України. Вона онлайн, вона відкрита, вона постійно оновлюється. У розділі є дані, є дуже багато даних і стосовно первинної медичної допомоги в тому числі, де можна переглянути, який відсоток задекларовано, тому що ця цифра щодня змінюється. От сьогодні це буде одна, завтра інша. До речі, а чи є на сайті НЦЗО або ж на інших сайтах, так би мовити, рейтинг та відгуки лікарів? От щоб обрати певного сімейного лікаря. Чи все ж люди таке не читають і все ж зважають на рекомендації знайомих? Ні, поки що такого інструменту немає, але це, я вважаю, це дуже чудова ідея, щоб таке запровадити. Насправді, завдяки мережі інтернет ми можемо сьогодні ознайомитися із відгуками про будь-що, так, починаючи там від товарів, закінчуючи послугою, і про лікарів також є різноманітні ресурси, форуми, де пацієнти діляться своїми враженнями, відгуками і таким іншим. Можна ім'я лікаря загуглити, грубо кажучи, і так почитати і хороші, і погані відгуки, якщо вони є. Якщо ми говоримо про відгуки, то одним із показників буде також кількість декларацій. Ну, якби, це не прямий показник, але, знову ж таки, до хороших лікарів, на хороших лікарів, знову ж таки, більший попит буде. Дякую вам, що сьогодні до нас завітали. Тож, якщо ви ще не заключили декларацію за сімейним лікарем, радимо вам це зробити. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Катерина Кущ, головна спеціалістка відділу договірної роботи управління НЦЗУ у Дніпрі та Дніпропетровській області. Говорили про сімейних лікарів. З вами була Анна Гарманчук. Дякую за увагу.